Доброго дня! Ми готові розповісти далі про події середи 11 липня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Коробок. 8 дітей, які отруїлися перцевим газом у таборі «Чайка», виписали з лікарні. Всі вони повернулися до оздоровчого закладу, що в селі Головчинці Летичівського району. Діти почуваються добре, повідомила виконуюча обов'язки директора табору «Чайка» Алла Паламарчук. Під час проведення дискотеки було розбризкано невідому речовину. Ну, так як приїжджали слідчі, вони встановили, що це був перцевий балончик. На дискотеці було 250 дітей. Чому 8? Тому що там його було розбризкано, раз чи два бризнули його. Дітей почало перчити в горлі, рвоти, ні тошноти дітей не було. Зараз діти всі на місці, з дітьми все добре, проводилися аналізи. За словами керівника прес-служби обласної поліції Інни Глеги, хто саме розпалив балончик з перцевим газом, слідчі не з'ясували. На місці працює інспектор ювенальної превенції Національної поліції області. Військовий з Хмельниччини, який отримав поранення під час вибуху міномета на Рівненському полігоні, після операції перебуває в стані середньої важкості. Про це сьогодні повідомив керівник військово-медичного центру Західного регіону Іван Гайда. Військовий з нашої області та ще двоє поранених на полігоні перебувають у відділенні інтенсивної терапії. Наступного тижня їх прооперують ще раз, адже у тілі бійці залишилися вогнепальні уламки. Загрози їхньому життю наразі немає. Зараз із трьох два перебувають вже в стан їхньої важкості середній, а один продовжує залишатися важким. У двох пацієнтів знаходяться осколки ще в головному мозку, вони будуть видалені наступний тиждень, будуть проведені вже операції досить складні для того, щоб їх видалити. Ну і в іншому в м'яких тканинах з кроневої ділянки теж осколки, які теж будуть, плануються вже на понеділок. Нагадаю, 6 липня на Рівненському полігоні вибухнув міномет. Троє людей загинули, дев'ятеро були поранені. Трьох важко поранених військових гелікоптером доставили до Львівського військового шпиталю, де їх прооперували. За словами заступника керівника військово-медичного центру Івана Держила, серед бійців двоє хлопців із Закарпаття, один з Хмельниччини. Боєць з нашої області служить у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. На Рівненському полігоні він брав участь у військових навчаннях. Артилерійський снаряд часів Другої світової війни виявили у Хмельницькому на вулиці Львівське шосе. Снаряд знайшли під час земляних робіт. Його калібр – 76 мм, повідомив начальник прес-служби головного управління з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. Сьогодні піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення у відведеному місці знищили знахідку. Вартість проїзду в громадському транспорті Хмельницького зросте щонайменше на гривню. Інформацію про це підтвердив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Підвищення тарифів пасажирських перевезень очікують у другій половині вересня. Також планують запровадити електронний квиток для пасажирів, каже Андрій Бондаренко. Ми оприлюднили проєкт рішення, там, де підвищення тролейбус – це до 3 гривень, автобус – це до 5 гривень. Але у разі запровадження електронного квитка ми прописали різні тарифи. Якщо людина користується електронним квитком, вона платить меншу ціну. 3 гривні тролейбус, 5 гривень автобус. Якщо людина платить готівкою, людині видається картка, він з цією карткою заходить, її валідує через валідатор, і перевізнику за нього, за кожного пасажира, який проїхав, який облікований, здійснюється відшкодування. Результати лабораторних досліджень води у річці Смотрич поблизу села Цибулівка Кам'янець-Подільського району оприлюднили у головному управлінні Держпродспоживслужби в області. За словами керівника відомства Василя Грушка, у воді виявили фосфорно-органічні пестициди. Це, на його думку, і спричинило отруєння риби. Дані лабораторних досліджень передали до поліції, повідомила завідувач сектору взаємодії з громадськістю Держекоінспекції Хмельницької області Наталя Сологуб. Нагадаю, мертву рибу виявили 25 червня в воді Смотрича поблизу гідроелектростанції у селі Цибулівка. Були проведені відбір про 500 метрів вище і 500 метрів нижче цього факту. І дійсно є факти забруднення по хімічному споживанню кисню, по біологічному споживанню кисню, по завислим речовинам. Ці результати передані до поліції Кам'янця для встановлення осіб, причетних до цього факту загибелі риби. Щонайменше 7 МАФів демонтують у Хмельницькому до кінця року. Про це повідомила начальник управління торгівлі міської ради Руслана Сідлецька. Всі тимчасові споруди обласного центру, за її словами, мають виглядати типово та не обтяжувати міський простір.
Наразі у Хмельницькому 964 стаціонарні металеві конструкції. Дозволів на встановлення нових МАФів в управлінні торгівлі наразі не дають. Що стосується демонтажу тимчасових споруд, які або самовільно були встановлені, або без відповідно оформлених документів, то за 16-17 рік їх було демонтовано 20 таких споруд, за 18 рік було демонтовано 13 таких споруд. І зараз у нас ще готується на сьогодні вже підготовлений проєкт рішення, який йде на найближчий виконком. Це тимчасові споруди біля торгівельного центру «Мега». Перша половина чемпіонату області з футболу серед чоловічих команд прем'єр-ліги сьогодні завершилася. Саме зараз о 17-й годині на стадіоні Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 розпочався останній матч першого кола змагань. Зустрічаються футбольний клуб «Хмельницький» та Старокостянтинівський «Случ». У нас всі ігри, скажімо, вносять впертий характер. Ця гра відрічається тим, що за командою ВК «Хмельницький» в основному грають молоді хлопці, які ще нічого не добились, скажімо, в футболі, але мріють про золоті нагороди, так би мовити. Тому я думаю, що вони старожилу нашої Хмельницької обласної футбольної ліги команді «Случ» Старокостянтинів дадуть справжній бій. І тим більше, що хочуть вони, знову ж таки, ця команда ВК «Хмельницький» планує приймати участь в всеукраїнських змаганнях серед аматорських команд. Тому буде цікаво подивитися з тими хлопцями, які будуть представляти честь нашого міста Хмельницького в всеукраїнських змаганнях. До цієї зустрічі Старокостянтинівський «Случ» розташовувався на третьому щаблі турнірної таблиці чемпіонату області, а футбольний клуб «Хмельницький» – на шостому. Чемпіонат України з маунтенбайку сьогодні стартував у Чернівцях, повідомляє тренер-викладач Хмельницької школи спортивної вищої майстерності, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту Анатолій Білик. На змагання поїхали 9 дівчат школи вищої спортивної майстерності, які матимуть перший заїзд завтра. І завтра ж у Чехії стартує чемпіонат Європи з велоспорту на шосе. На змаганнях виступатимуть 2 хмельничанки – майстер спорту України Вікторія Пархомюк. Вона змагатиметься в віковій групі до 18 років. Та кандидат майстер спорту Вікторія Мельничук. Ця велосипедистка братиме участь у групі до 23 років. Тренує спортсменок Андрій Саражинський. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.